Німеччина візьме участь у лікуванні та реабілітації українських бійців антитерористичної операції. Два десятки важкопоранених відбули до Берліну вже сьогодні. Близько 11 ранку ціла колона з карет швидких вирушила з військового госпіталю у бік аеропорту Бориспіль. Там на поранених вже чекав спеціальний літак. На території військового шпиталю вишикувалися 18 швидких. Вони відвезуть в аеропорт два десятки поранених учасників АТО. Серед них половина – лежачі, деякі у вкрай важкому стані. Пошкодження хребта. Ну, не знаємо. Камість лежачі. Відправляємо в Германію на лікування. Ну, операцію будуть робити, ще два осколки в спині виймати, бо тут в Україні не можуть зробити цього. Ми пройшли три засади, у нас дуже багато пострадавших, ми про що не жаліємо, був наказ, ми його виконували. З нами пішов комбат, теж пострадав дуже сильно, багато наших хлопців пострадало, 200 є. Деякі бійці втратили кінцівки, інші мають осколкові поранення, зокрема голови. Загалом на лікування за кордон відібрали 20 найтяжчих пацієнтів. Ну, ранення я отримав по Іловайськам 21 числа. Это еще когда только ребята еще не были в таком котле, о котором говорят. Еще можно было выехать, меня вывезли. Ну и лечили, получается, в Курахово осколки подоставали, потом перевезли в Днепропетровск. Наши медики что смогли сделали, сделали, получается, пересадку мне вены с паховой области, и подремонтировали артерию, перебита была. Плюс там кости, и получается, они сделали, зафиксировали. 20. Саме таку кількість узгодили президент України та канцлер Німеччини. Лікування відбуватиметься за рахунок приймаючої сторони. Чи надовго затягнеться, залежатиме від процесу одужання. Нам сказали 1,5-2 тижні. Як вийде, це ж все ж від організму залежить, як він буде. Та саме. У нас мальчик зрослий. Ні, нам сказали, що якби, якщо ми їдемо, то за свій счет. Документів у нас поки немає. Якщо задержиться надовше, не дай Бог, значить ми все одно робимо документи, щоб поїхати туди. У Борисполі карети швидкою перевіряють пошукові собаки. Машини заїжджають одразу на злітну смугу. Поранених учасників антитерористичної операції відправлять за кордон на спеціальному літаку. Це військовий борт повітряних сил Німеччини. Він призначений спеціально для перевезення хворих і поранених. У цьому літаку людей транспортуватимуть лежачи, в польоті їх будуть супроводжувати медики. Усіх доправлять у Берлін, а вже звідти перевезуть до різних клінік. Пацієнти будуть доставлені у 4 госпіталі Бундесверу – до Берліна, Гамбурга, Кобленца і Ульма. Вартість лікування зараз важко оцінити, але вона складе близько 4 мільйонів євро. Я дуже радий, що цей жест практичної гуманітарної допомоги нам вдалося так швидко реалізувати сьогодні, у настільки важкі часи і за таких складних обставин. Лікування українських бійців у Німеччині – це поки що пілотний проект, кажуть дипломати. Усе залежить від домовленостей на найвищому рівні.